Така, почекайте. Рухаемся. Вітання, вітання. Да, руки. Дороги. Ой, ой, что меня там фигурка шахматная была все время. Ми сьогодні гэты... Сейм лук. Люк. Буває. На яким узровні складаності сьогодні пойдем? На самому жорсткому? Ну, на третім, напевно. А які саме жорсткі попали? У меня чинен самый жесткий, это 4 уровень. Давай на третім поколь. Давайте, предметы ваши, так. Так, мы больше никого, да, не будет туди. Починаем. Который Ну, я больше не могу покрыть. Пан Билка же отмоил еще попередний раз, сказал, что нет, М, не заходит. Не весело з нами. Локі сказав, що він можливо у наступний раз. Добре. Ну, хай тоді долучається десь. Через 2 тижні. А, ну, отримується туди. Добре. На раді... Оу. О, собі. Далі шмат молочка. Ого, Ой-ой-ой. одразу кокоси. Ага, і розкидала їх там. По жорсті просто. Блять, я не посмотрю. Ау, ой, я сам себе посмажу трохи. Змажте, змажте. А опеки з часом пройдуть, не? Да. Опеки так. Ну що, тоді можна йти. А з гэтым фальшфейгом нема ніяких досягненняў, да? Ну, нарешті 4-й уровень буде там такий, що треба буде з собою взяти у гэтий ось, ну, флешфлеєр гэтий. А що там темно буде? Не буде увогуле на гори ніякої, ну, ні одного. І треба один хоча б мать, каб улетіти з гори. Вилетіти. А, в сенсі до конца донести. Угу. Ну, конечно, може по дорозі ён може вам якби покластися десь, а так, ну, как докладно треба з собою брати. Ага. О. Тобто притягні гнома про цю гульню. Тут є цвіта, червона курма. Дать. Могу запишник закинуть. А, не могу. Не можеш мені у руки дати їм. Ой, це червона курма. Тобі на ютубі пишуть? Ні, це Льоха. Льоха усім пише. Повинен писати. О, добре. А, вот, вот. Даже этого не было. Добре. Добре, що працює.
Ага. Опа. Нехай ще жовтий. Вже дійшов кудись далеко. А, Вот там у вас с горы это самый куфер слева от вас. Ага. Пойдем поглянь. Вы не такие. Понял. Это там 6 корыстное. Оля, а я залез не могу. О, тут это... Вон сюда. Ага. Нам таки потрібен. Сниму диск. О, а мы бинбона, да, на рыш не взяли с собой. Ну, Отримлювати. треба... Може ти каточок збігаєш, покуль ми тебе пошукаємо. Окей. Давайте. Я это что, миновито этой лялькой? Да, зелена лялька, яка розмовляє. Ага, окей. Коли я тримається, так може, каб шубка була якась. Окей. Що, Льоха, як твої справи? Який твій улюблений стрімер на... Коли ти ще тут на этом... Харик же бескорыстный сам по себе, только от full damage Готовим. Ну, його можна покласти сюди заплечник, і він зменшить вагу. Ну і, да, може менше демедж, коли ти будеш падати. Там нема места. Ну, зараз повинно бути. О, Там ще бачу. Куфер лежить. угу. Бачиш, ось там так само добре напав. Бачу, вон каточка, бачиш там, давайте ми там. Ага, і ну що таки туди біжить, да? М. Лепший стрімер з тітями. А, з тітями це Дед Максим подається. Мені ніщо знову ФПС нема. Що відбувається? Чому часом є ФПС, а часом нема? М. Чого ви це забіжите? Не упевнений. Може просто, що мапа шматно згенерована і як не оптимізована, не ведаю. А, то бок мапу згідніли галніни і все, і будеш гулять от FPS. Ну да, може більше полігонів тут намалювали. Пошли покуль за тим куфером. Давай. Ёпта. У. Там треба лезть вниз. Ты только падать не будешь. Опа. О. Желтенькие. А жовтенька що дає? Еще экстра стамину дай. Можна одразу жерти, да? Ну да. Ну так. А, его вот так само изменяю. Так. О, тут так само файні речі. Мы трошки каточек по левому боку. По левому? По левому? Да, вот куфер, знаешь ли, тікали. Бачу. Там на низу хурма есть под нами. Можешь пожерти. Тут, до речі, шмат далі всяких таких прилад, які з харпунами. Коли з гарматами можна поспробувати десь залізти, бо їх шмат. Смакота. Так, каточек сиди. А? Десь внизі коротше зараз. Ну я тут позаду зараз. Вже трохи. Давай шукати шлях.
О, там еще хурма есть. О, там еще снизу куфр лежал, стоит. Угу. Сховался. Ну так. На гэтай складанасці больш галодныя, чым ці мучніцы. Вось там побач з Або тобой там было пан. желтое яблоко. Я на экстра стамину даю. Ой, Тут яшчэ есть гэты трейл мікс. Тебе патрэбна? А, не, я просто увесь курс не На тебе ж. Усе курсы обжер. А, Голод прибрасти. Я так это кажу. ну. А щось у різні баки пішли. Не ведаю. Михась, куди пойдем? Куди? Ці ми сустрэнемся там? Ну, тут встретимся, я за яблоком полез. Мгм. Хурма то яблук. Ну, вон написано хогмица, Ну, я... По левому боку накладаємо. Что мне Слева состояние. не подобаецца генерацыя гэта. А ты ведаешь, як у дзяцінстве мы все гуляли у хульнюка, лисенка, які збіраў яблоки. Та? А потом паналося, що гэта бандыкут, і збіраў ён вон по фрукты. А, бандикут, ага. Що я збирав? Вон по фрукты. А, Это не яблоки, колись. ага. Так, ну тут Давай, можно давай, стоять, не но хурма. только недолго. Ну, в смысле. Позаду тебя подпёхивать. Ага. О, сюди. Так, вы где там? Дякую. Ну, тебя что-то чую близко. Я вас за вами Ну шел. так, тут А, з нами? там Право? А, все, я тебя бачу, твой никнейм. Ось да, десь А, тут. вон бачу никнейм. давай руку. Дякую. Трошки стаміни дарма витрачу. Та, нічого. Головне тут не звалиться, здається. О, тут. Гамон. Та бляха, що так ФПС у ньому? Дайте, осыпьте Михасю ПС. Може, гэты якийсь ось приладою використати. Ввогуле якийсь та косяк. Можна. Косяк мені не подобається. Може ось там, може зліва ще залізти? Ось тут. Ну, коли по шасті, то може там буде щось, якщо ні, то ні. А тут уздовж ще й кушці гэты тут. Ну, опять же, Будем ще не косплеїть мимо з Человека-паука. які? Чекай. А где это? Я зі дірку гэту пройду. Не то. А где? А я не бачу. На середню. А, ось просто так. Можна. Де? Так не треба було мені тоді так само пронатися тою ж самі. Ну так. Ну, без коли помрем, Лезем? так само, ну поспробуй. Ніка? О, так ніфіга, як ви гэта зробили, чому я не змогу? А, ви присели, може бути? О, или присел так. Так, файно. Вот тільки я ось не упевнений, десь все равно, що ми... Хотя... Ну, виглядає, що тут нормально пройдем. Только тут край мапы. Один что. Да, неважливо. Все одно тут. Да, по краям мапы и там больше на вот место. Смаколики. Так, ой, може варто там було? Чи ні? Може. Може і там було варто. Ніхто ж не відає, де варто було. Ну так. Але там... Не, там можно залезть. Ну, вы поглядите, может, слева там.
Ну... Злетим зараз. Я каточок толкнул. Ой. Вибач. Я сам невідомо на чим тримався зараз. Ну, все стаминою. О, там можна праз камінь, ось тут так само залізти, коли що. Ага. Ну, добре тоді. А ми що? А Ну, мы так, далее конечно. лезем, что? О, я вас бачу нарешті. Ага. Можете вверх поползти, я можу. А, ну можете так. Блять. Меня в текстурах зажало. Ой. Зараз, де ти там? О, все, вылез с текстур. Ай! Я Ти звалився вниз? бамкнуло. Ага, мені 20 сотків чи 30 бахнуло зараз. Ничего себе. Нічого собі. Нічого собі. Full damage залез, ты только что у тебя в кишенях лежит. А я не ведаю, но палагічна, калі так глядзець, павінна быць. Мені Ну, падається, гэта было з розряду мізінчиком об шкаф стукнуться. ну може там якийсь невялікі адсотак. О, тут ёсць Medical Roots. Я заметил, да. Ага. Может Medical Roots взять? Тримай. Їх там О, 3 диви. на... Єсть. Ну я тоді лячуся, бо мені поджерно Так, а здорово. як это отгостить съедобно от несъедобной? Я не памятаю. Лисичку? Угу. Ага. Это было съедобное количество. Калі ножка яна без без гэтых без пупыркаў, то нормалёвая. Для меня еще 2 грибы количество. Я думаю, уже пожерьте уже там на версии. Ну да, там можно кокосовым осмалить. А ти дві шагбуку подимаєш? Ти мої хронічі. Виплюнь. Поки не задоволена. Говорю, ти де? Ти дві шагбуку прийшов? Кто? А кто у Фокси годичи? Ну ти просто куди ще не пішов, я тебе чекаю. Да, подымайся, я уже там вышел, я до... Там вельми гэтый склон был великий. Зрозуміло. Ей. Що, з дому по понеділкам збираємося, у нас завсюди був який лес, завсюди була зима. Побачим. Гриби-грибочки. Кокосы укатились. Тримай їх. Так його нема. Точно збираю. А статуя? Да, треба взяти. Книга кисток. Все, надо е. Погляди. Ага. О, я, карацей, мы калі на выходных гулялі Лутники? сястрой, да. І гэты, карацей, гэтая штука, яна цябе пераўтварае ў шкілета, які не хоча есці, і у тебя нема, то бишь, ну, то есть от голода ты не можешь, у тебя стаміна не знікае, і у тебя нема, як-то, з усталасці адвагі таксама. І ад холода, падаецца, будзе, і ад спякоцця. Но ёсць дебаф, таким чынам, если ты хоть трошки там задамажишься, ты адразу памрэш. Ага. Нормально. Ну, можете трымаць. Такие добав. Ну, Хлипкие костки называется, да? ну так. Карацей, у нас атрымаўся тропіка, мы, если посмажили ананасы, ой, ананасы, кокосы, то
Якщо ми знайдемо мед, подається, потім знайдемо капібари, потім знайдемо яйка, то можна туди так само ачивку виконати. Тобі ж нам треба зараз глядіти її здесь і в улій. Люха, я тобі у заплічник закинув бінбонго, бо... Добре. Відаєш себе, як я доїжджаю, я до ліха в себе будь. Ну, то же самое. Так, а что у нас по еже у меня тут есть? У меня есть напой, но я думаю, что... Есть посмаженный кокос. А, я уже... Не, нормально. Бляха, заплечник половину стамина зв'яжить. Тут туди Він кокос за кокосу, поклав. напевно. Как осень. Ну что, покрочили туди. Усьо в хату, все це саме. Господарку. Ну, треба брати хати якісь там печеньки, не важить не так шмат, але так само, ну добре, голод забивають. Давай кокос с горы скинем. Скинь. Ой, я бачу там фрукт на этой на лиане. Там синій бананас. Звичайні сіні банани. Я забываюсь нотатки читать на вершинях, бляха, ну. Коли вже будуть сині... О, банани. Я скидаю банани. Так, это- О. А это все еще кокос? Блакитная поленить. Бананить. Банан... Щось таке. Блять, вообще, коли б я был с хвилетами, уже помег бы. Михайло, хочеш синіх бананів? А что я не дают? Ні, да. Просто еже. Давай. О, чекай, там скурка з'явилася. Оп! Да. Гэта звычайна хтосьці сабе пакладзе ў кішэні, потым на 10 на вяршыні пакладзе і ўсё. І ГГ. Ну так. Ой, Подкол. Да ё-моё. А корень мандрагоры хоть здоровье обновляет? 220, наверное, отсотков, 15, может, больше. нормально. Ты плюс отдаешь. Блять. Что, вы забиваете один одного? О, я бачу фрукт. Ты Михайло кинул под ноги банановую скурку. М. Ну ты плановал, да. О, тут, о, печеньки ось. Файно. С ФПСами того хопчика количество. Печиво. Вот, то есть и печиво. Ты как воз это. Ты печиво заберешь? Ну, покладу, конечно, это самое. Такой, здесь кто-то перепалил кокос. Это. Бляха, все одно мальпо. А, ну это еще гарпун, слухай. Будем расшелены. Гарпун. Сюди. У, Так буде ліпше. гамон. Ліпше дається. Вы кокос сжегли, да? Угу. Ну я свой поводу, так. Дед Максим, что скажешь? Ой, ёпта. Ёпта. Гостиницы туди пошли. А на этой мамі не мам этого самого. Чи Что?
Кого нема? Мед? Не, ось тут повинен бути. Тут мучить. Это якраз таки тут. Тільки він трохи вище там, звичайно, буває. Я зрозумів. Ну, бляха, попасть тут нема, конечно. Так, тут небезпечно. Тільки так. Тільки як. Я не розумію, куди йти, тут треба йти. Ну, Михайло сьогодні шибок прийшов, може ще. Можемо, да. Не пошел, где? Там є куди йти? Може про розщелину там проходь. Вот, я цели да, вот сюда калипай. І там є ніки. Ага. Ось менавіта ті, тут нема ніякого фону. Угу. Добре. Може прозніс кудись. Дякую. Сюди, Михайло, сюди. Не перескокнуть. Можна. Гамон якийсь. А куда вы пошли? А, вон. Слушай. Не видається, треба кудись там все равно йти. Ті наліво, ті направо. Тут отвес якийсь, ти бачиш? А может вернуться все ж таки там спробувати? У нас есть же гарпун, може там десь зачепиться. У мене є ланцюг, але, ну... Тут, да, тут Куди? тяжко його буде використовувати. О, видите, куди тут треба йти? Там вон є такі ось дерева, і сюди йде такі ліани, може бути, ось там ось можна буде піднятися. Так, а у кого там корень лежить? А ми ще поїли. Поранився? У нас є бінт. А корня не было, вы сказали, там сбирали корни, не? Не, ми з'їли все. А, выделились. А бинт? Маля, не виды. Та Нася бінт. Типа жрать просто. Ну, бинт это за шмат, мне подается. Ну нічого. Дякую. Що, прямо вниз стрибать? Ну, Лазя. поколь не зрозуміло, як тут. Бля, Блять. що ж вдарилось. Що ел бинт, що не ел. Ну, по лазе Ага. хотел. Це все FPS, тому що FPS не хапає. Ну. О, у меня стамины нема. Зрозумел. А все, как коротив. ГБГ. Треба, короче, мне еще один корень тогда. Де я погляжу, Тімо. А. Ну. Крутей. Не проблем достаться. Може ось так. Я вже на самій справі жерті хочу. Танчики аж потаїти. Є ж печеньки Я для мене зачепив. по заплечнику. Добре. Можна їх ще... О, тут нормальово. Може, а може і ні. Ну. Був би ще один такий.
Можно было бы еще выше залезть. WhatsApp, брата. Як твої справи, уж по той. Як сам. Что новенького? О, Виолиза тут есть. Ой-ой-ой. Ай. Какие херня. А если кто-то хочет, тут есть это. Есть я хочу. У тебя печево есть, не? Есть. Давайте печево съедим. Так, 5 кого котик. Это мой. Это мой. У меня микрофон все улавливает. Так, давайте есть. С молочкой. Вот тут... Я вам дал печиво. Я могу гармату взять, тогда у меня место есть. Може тут увогулі якийсь денжен. Ешьте печево. Дарите печево. Давай. А, я не голодный. Мне есть. Где? О, Є ще? дякую. Не, може поршні хай буде. Всякий випадок. Випадок опції. Я тільки за щоб коті мявкали, а. Ого, що таке? Що це вогулі тут відбувається? Це що, там нова обнова була якась? Що це таке? Такого ніколи не бачив. О, Реміді. О, Реміді, кстати. Реміді я люблю. Ви бачите там откос, який вообще пришпільний? Що мені станеться кайфую. Можна взяти, Та, ну це файно. можна взяти ГТ Реміді і одразу помігти. Ну так. Я оголі не ведаю, тут треба спускатися вниз, подається. Може з того боку, а? Може. Я от наверх заліз. Ти наверх заліз? О, може. Чекай. Вона, А, ви. Да, може туди, де Михась ліпі. вона я ще куди Ну, не так. шахнув. А, вон бачу. Напевно, тут. Ні, ну хоч цікаво. Ну, 5 шоринг повне. Дякую. О, нам би було кльово на самій справі. Зараз ось цей гарпун з чейном використовувати, ось на той бок перебратися. Коли там буде дупа на версії, то Є красиво. да, можемо тоді поспробувати поїсти у той бок. Хоча, може, тут добре. Руку давайте. Де я? Ну. О, дякую. Єсть. Ледь залез. Ну, ось перчик. Уже так есть хочеш. О, там є Віоліза, яка забирає життя. А, з замком тим, танцювання. Ну. Давайте я чиню, у мене якраз життя не шмат. Так у нас... Нікуди не А бинты есть у нас есть? А если цікаво, если взять, выпить молочко? До речі, є варіант. О, так я на он не дамажу туди, добре. Сюди на очень залез. Глядите, что у меня есть? Если что, у нас есть этот лихтар, можем подликоваться. Михась. Ага, ну. И все можем подликоваться. Хочешь подликоваться? Подыхоть. Так, ну у мене є ну, двох гармат і ланцюг, коли що. Кажи, коли стоп. Хотя не чую. Уже не Стоп. Все, добре. Дякую. А ось там ось повинно бути, де древи подається мед. Можем ли мы залезть? О, є полоска. І не в дощ, не в дощ. Знову що в дощ. Ось. Кузить.
Головне ось, каб гэты водопад не збіў. Я бачу соус. Здається. Чол? Сигарета, Не, гэта фруктик. кокос. Это фруктики. А, окей. Тут твой лазаю выше. Нам яшчэ Гэта- гэта ж будет... О, грибы есть. М. Так, что там моих фанатов я не бачу. Не выглядает для меня всі давно не еду. Треба експерт по грибах. Може чейн використати на той бок. Буде більш безпечний. О. Кому где? Ми, коли назад одійти, ми тут більш у центр мапи глядим. Хочеш мене покормити? Давай, Ось гэта хліб сідобний. скажи. Повинен быть, если... Да, ножка не рубчатая, без рубцов, тогда да. Так. Я не бачу зрубцової насіння. Не, она без рубцов. Будешь есть или мне? Ні, мені хапає. Окей. Нормальний? Ну так. Добре. Так, ну засталося тільки ось. Коли Дочекатися, покуль дощ кончиться. додж кончиться, так. Додж. Дощ. Dodge Challenger. Блять, ну куди? Ну. Тискаєш її, ну не працює, ёпта. На що тут мы приехали, она не працює? Веди. А не хопить стаміни-то. Не хопить? Давай. А що я. А. Ні! Ти живий там, ні? У нас є медкіт який? Живи, все нормально. Не хвалюйтесь. А ти підбився? У мене є ліхтар. Хочеш ліхтар? Все нормально, я до вас залезу. Добре. Потом використаємо ліхтар. У меня еще есть гэтый, как это называется, великий льодяник. А що він А, Ты можешь его... Опана. Вот был. Ірочка. А, уже нема. А, не у меня. Все добре. Та бляха, ну... А, сколько зрозуміло. На тебе сосулю. Мне не треба. Так а двигатель тоже скончу, пацаны. А я тут є я. Куди? Ну знову ж таки, у мене є гармата, можу поставити гармату куди. Не, може оббегче тут. Можу. Треба только Михася дочекаться, чтобы он пролез. Ну, я ось чекаю. Да, что там? Что-то отбывается. Михась не може доусувати. Ну зараз дощ скончиться, я на той бок і допоможу. На тебе сосулю, дай. Даешь ему сосулю, и он сможет худше добраться. Я ставлю. Там, кстати, шмат... Для на випадка з'їдаю максимально, я все хапаю. А? Ну добре. Там, кстати, шмат гэтых куфаров лежить. Можем отожраться потом. Тоді я вертаю, Давай. коли Михась каже, що ти ще рада? Ну. Я попробую еще один раз так залезть. Shift. Ага. Да блин. О, есть. О, файно. Дякую.
Галоўна, каб тут яшчэ гэты туман А у вас здоровье целое, да? не падымаўся у нас. Ну так. Мгм. У меня там литерально капельку. Так, тут гэты кушчы атрутны. Во, там ось вяліза, там я бачу. Там яшчэ адна. Яшчэ. Тут, падаецца, яшчэ былі. О, тут две. О, і з гэтага пункту гледжання можна паглядзець, куды нам трэба ісці далей. Так, ёсць ежа. Ежа гэта сюда было. Нам, кстати, ось зараз дождь скончыцца, можна паглядзець, куды лезці. Тут таксама ж. Дык там позаду было, нібы можна там. Не, там ось зараз будзе яшчэ лепей. О, касалета ёсць. Возьмите касалету. О, косолет, так это файн. Тут еще один кухоль. Сигнальный огонь. А сюда не прилетит вертолет, не? Не. Вот гак. Выбили в этот момент. Трошки. Так. Може яшчэ гак узяць. Покласти. Добре. Там вон на том березе есть есть кухоль. Не, я думаю, треба тут лес. Дадите мне лапку. А ты где? Где там, где там? А, ага. А не, я може зараз тут застрибну. Зараз там залезу. А, так, бачу. Дякую. Ну ось зараз попереду, наперед треба як-то чином тут. Я пропоную ось сюди. Ось, да, ось так само. Ну, косоліту я з'їдаю. Це солені тобі дадуть, догадайся чому. Думаю, не настільки дренно. Вітаю, Олексій Бродь, давно не бачились. Як твої справи, коли ти тут? Фрукт это съедобный? Жовтий, ён не. Ён не спелий. О, видатно хоч у А якийсь когось. Ну да, коли вже зусім нема їсти чого, може варто їсти. Просрешься потом и все добре будет, да? Ну так, як у житті. Ні ж, я помилився. Куда там было? Нема. Ось машина речь. А, А, и так мало обновил. Бля. Нечто ежа мне в этой гульне маль додатковой стаміну і не дає. Ну гэта, наверное, то, что у нас складанасць по узроўня павялічаная, таму Там было написано, что это самое. Да мне дайшла на мне типа один робить белый завтра гульни Fort 3. Вот так. Витанки, бро. нейкі паладзін. Ну, добра. Думал, гэта заўваліравана то, што гэта Альсевіч Бро робіць. Типа. Так. Ураження, що вже кожен білорус, який розмовляє по-білоруською і сидить на твічі, вже обов'язаний зробити свій білорусізатор власне. М, Я не буду таким заниматься. Вот.
Cisco Automod. Held a message. Я колись було таке задання. А потім поновилося, що інші такі вже роблять, я такий, ну добре, значить це я не буду. Значить, все робимо як треба. У нас їжі нема, да? У мене є ще Уже ні. ось трошечки. То вже пожерти так нормально хочеться. Прям нормально хочеться. Не, ну покулі ще трошки есть, но я сподіваюся, що може хопить. Ну, коли зачем дренно буде, то звертайся. Можна ще зафризити ось гэтим молочком. Я О, молочко ж, до речі, воно так само додає, типа як їжа. Це ж молочко все ж таки. Нормально. со своїх запасів дам трошечки. На мініатюру. Дякую. Ти чув, що з'явився сайт з білорусизаторами? Білорус Games, який був? Хтось це зробив, я не пам'ятаю чого. Ну. З'явився новий ніякий? Було ж шмат разно. О. Був ж уже якийсь, ні? Ось гэта, кстати, добрий І фрукт. на відік. І на відіку викладували список. Хтось є хоче? Я Давай. покуль не вельми. А ти ж хотів. Ну я хотів, тебе потрібно? Не, мне ешь ты. Все. Видатно. Мне... Як это сказать? Бляха, а тут скользко. А что ты не поговорил, что тут скользко? Скользко там? Йо медкит, так. йо пискаль... Йо... Ти мед знайшов? Да бляха, что меня открывает? Може у тебе клеш? А чекай, у тебе клеш. Аптечка. Клеш тобі. Ну-ка стой. Сдамите его. На, будеш їсти? Давай. Ой, смачно поел. Ну, клеш это самый питательный. Питательное живело тут. Крови попил, я его за это сжег. А где он за меня зачепился? Ну, десь, наверное, в кущах ходил. Так я тоже казав, что тут здесь есть гэтый мед. Медкит. А, медкит. Угу. Ну, я аптечку взял. Да, з медом щось і не пошанцевало на этой мапе. Соляджу. Может еще будет? Може залезть і ще поглядеть, конечно. Ну. Так, я бегу. А сколько меду на мапу спало? Я знаешь, да. Ну, ну не знаю, где-то 2-3 вулия, может быть, генеровано. Ну, просто из іншого боку, може, він там. А так с вышини мы не побачим, да? Ну, можемо пойти ось на правий бок поглядеть. Може там. Не, на правий, а ось. А если обойти? О. Ось ми тут. Я не бачу, я не бачу. Это ничего не... Там. Так, пчел нема. Десь поховалися. Вже трошки спущуся, опа. Погляджу.
Еще не. Ну що там, є що-небудь? Покуль не бачу. Я зараз буду уверх лезть обратно. Я так само не бачу. Бачу. Зльоти, ближче. Так, я не почув, ті бачили щось ті, ні? Де гэта вулей? Где тыя пчолы? Мгм. Крацей я вяртаюсь. Бо, можа быць, гэта скам? Ось там не вот. Не видно. Это просто не. Куди я показую? Вось гэта выбухоўкі тут. Ну, глядаю, нас тут прокинули, зараз буду вертаться тады. Да я так пошли мимо. Ну, звичайно, на тропіках можна було знайти. Хутка. Тут, подається, щось нема. Так, я пам'ятаю. Ми кожен раз, коли були, то все дебошили. Ну, нічого. Ось тоді все ровно. Да, я задолбался full damage отримливать, ну. Момент на звертанні. А там как это все полировал. Питання. Зараз я свій заплічник заберу. Що там по... Міхась вертається. Куль. Повзяв вверх. Ой. Кот. Що, змажем? Ну давайте. Моральный дух Сейчас поднялся. просмашки. А тут поглядишь отдали. Фигурка скаута. Блін, чому знову зимова мапа? О, ревайв у тебя есть? Гляди яка. Ну, ревайв статуя. А назадки тут нигде не лежал? Кого? Нотатки. Нотатки? Здесь повинно было быть. Може в ушах тут десь. Там через досягнення почитати усі нотатки, я забуваюся читати їх. Угу. А, не бачу. Якщо може
А я на кого? От когось одного гэта самае аднаўляю здароўе. Вяртаю да жыцця. Ё-моё, гармата тая важить, а? Статуя гэта. Одного толькі, да. Выкинь её нафиг. Может тебе гэта формат. Ну, карацей, конечно, можна вось її запуліць зараз, і хтось може полететь, если у нас есть на край мапы. І там буде скаумастер. Когось было. Скаумастер, но може не будем ризикувати, поїдем так. Ну ладно. Живу готовий, у тебе есть? Ну... Ой, заплечник. Ну, добре, ладно. Заплечнику только это самое метки и это самое фрукт. Угу. Ну, короче, ладно, зараз. Все. Треба не нахлебнуться з гэтым. З вуглом. А, ну повинно... Треба полететь. буде хутка это самое вогнище протиснуть, что как мне там выжить. Аптечку сжигче, аптечку сжиг. Може тебе ось гэты ліхтарик возьми собі, може коли ліхтарик, ну, він може тебе відлікувати, коли ти там будеш. А, не, аптечку я тут лепил. Аптечку, ну от аптечку треба підгадати час, коли ти... Ты коли Амаль приземлишься, натискай на її. І на там 10 секунд 5 оплається. Навіть не... Ага. Чекай, надо ж спочатку ж заплечник засунути. О, ти засунув? Ну добре, все, ти готовий? Чекай, а я ж... А, да ё-моё, а что я не могу залезть? О, ноги пошли уже. Ты колбасить. Ну все, я запаливаю. Да? Не? Я щось потрапить не могу. Не, ты до конца там не станешь, ты просто тебе достатково подается вот так, типа, быть. Я нормально стою, кстати. Мгм. Бля, так треба зараз от магнітіса вилізти. Поможіть. Не. О, чекай, я веду лайфхак. Ось, треба ось. Хтось тебе виліз уже? Я не... О. Все, залез? Ну я так и меня не отрываюсь, как захочу. Ну все, капец тебе, короче. Пошел. А, не, что-то не шмат. Да не, Низенько пошел. мало. Да, щось. А там, як нарешті рюкзак ще є, можна ще раз спробувати. Ну давай. Він щось утопився. Почекай, дайте я його засуну нормально. Мгм. А, Аптечку ты взял? не, я не полечу. О, не, куда сюда иди. У меня не молоко, я не могу полить молоко. О, молоко, да, кстати, так само. Добрая речь. Могу покласть. Пошел. Пошел. Отшапись. Да, капец тут. Мабуть, я не Я захрас. Ні. Я захрас. Вытягните меня. Тю. Зараз я О! його чеплю. Все. Все? Рюкзачела это я знову сошел. Катошек захрес. Да. А заплечник где? Меня. Здими його. Здими його, викинь його. Нога зачепилась. Давай зараз тебе отчеплю. Нога уж О, я тебе отчеплю. Не, ну ви шеї зараз. Да бляха, що ви там захрисаєте? Я не ведаю, я просто таки в угол, может, на бузгорку стоїть, що не потрапляю сюди. Пошел. Ну, не могу попасть. Може у вас потримається. Чотенько. Чотенько. О, это чотенько, да. Все? Пошел, ну. О! Ну все. Я от його не бачу. З Богом. Ні, я його побачив. Все, пошли тоді.
Все, пішли. Тільки я не веду, зараз буду со скаунмастером там змагатися до посінення. Можна пойти на стрім каточка поглядеть. Так він же ж був вже скаут мастером гэтым, ні? Ну ён да, ну коли ти більше там подається. Дайте я на стрим зайду. Я поспею. Не, у него... Ну ён 10 там... Амаль что до конца мапы долез. Не, так файно. Все, побегли тады, може. Блять, у меня уже тамины нет. Горчок. Файно. Так, дайте ежу. Нам не допоможе. Ось там еще. Грелка? Грелка есть, да. А есть ліхтар, я так само... О, ліхтар. Да, ліхтар, кстати, можна так само брати, і він буде греть, добре. Мотоцикл есть, если, а у меня не могу доклать. Мне бы ежу взять с собой. О, нашел кукинсы. Сюда он. Все, выдатно побегли. Бинтик. Не пропадать же ему. Это все, это житовская звичка. Брать все, що не потрібно. Ну потім буде потрібно. Я одразу жерти. Я одразу жерти. М. Каточек. Ну, каточек живий там. Ой, я бачу ще кофр. Ну, коли б він був мертвий, ми б довідались. О, мандаринки. Але не треба мені. Тебе треба мандаринки? Ну, я могу съесть, я все равно там каплюху ту. Аптечка. Тишка файна. Треба, напевно, змінити на ліхтарик, да? Течку? Не, ліхтарик може, ну, хай буде ліхтарик лепій. Що ти можеш потеяти за кліпон? Забайтів. Старый хлеб за аптечку. Мюнхгаузен, ага. А що у мене в этом кишеньке? Мотузка їх это самое. Угу. Ліхтарик, короче, допоможе не замерзти, да? Ну так. Файна реч. На этой мапе. Ти просто до мандариновості. Ну это скамники. Не было скаутмайстера. Но проблема там просто не дав рады с легким спуском. Ага. Не спуском, а заслизгал, короче. Да. Угу. И все. Ты нормально долез, да? Да, недалеко было. Так тебе скаймастер забил? Не, его нема. Его не было. А, не было? О, выдатно. Стрибнув. У нас, кстати, є ревайв стату на этом. До речі. Мгм. О, можна використати. Використовувати? Да, використовую. Ну, був хуткий шлях до
Да, это до вершин. До вершин. Кискам, я скочу туди і ну там не тримаєшся. Ну хоч ти стукни, ну. А. Ну да, есть такие места, где, в принципе, вроде як полічено, что это, там можно стоять, а на самой справе ты просто срыбаешь вниз и все. Тут печорить некуда и... Боже, тепер повести тут. А у тебя все здоровье обновило? Ага. Ну все. Только маленькая, это самая завитушка, да? Не, без завитушки. Цалком одно было. Нормально. Чудовно. В самой справе, калі мы бы ведалі, што мы загінаемся, напрыклад, з мехасём, мы маглі заревайваць тады гэтага каточка, напрыклад, і ён мог працягнуць з поўнай стамінай. Вось тут можна будзе залезці. Дзе хлопцы? А где ты? Я пайшоў вось, Ремеди. дзе дрэва. Я его не достану сейчас знал. Что же скам все не в Ремеди такие бывают? Может тебя забить. Камеди. И ремеди. Камеди? Ага. Может другие Ремеди боты вообще? Комедии. Перевыби, знаешь, что? Чаровный боб. Кого? Чаровный боб, знаешь, что? А, это я киборг простая? Ага. Блять. Да что ж такое-то, ну? А, ё-моё, вырос. Давайте куда-то. Бля. Так. А ты на что различил? У меня не было веса, это самое, скинул его как в теплицу и запхать в кишень. А он вырос. Ой, Лгамон. Гамончик. Где вы, хлопцы? Ой, я вас бачу. Или что, у меня есть ліхтар, який обновляет здоровье, у меня есть еще печиво. Дідися, що я знову ноги зламав. Тебе подліковаться треба? Ще є такий пришпіл, що можна, коли моцно замерзаєш, то на гэтай мапе ёсць гэтая лава, і ти можеш мінус на плюс. Ой, ну, карацей, себе трохи падпаліць. Зрозумів. Тебе гэта трохи дапаможа, но не моцна. О, яшчэ один боб. У меня количество еще есть мотузка и харпун. Добре. Боб я взял. Вон там где-то куфур есть. Я б не йшов би. Он далеко? Подається так. А може ні. Не, он далеко. Ось там ось ось куфр. А, добре. Ой, ще один куфр. О, тут 3 куфри. Вот тут еще 2 куфура. О, тут есть эти. Нам треба. Аптечка есть. Давайте лихтарик обменяем на аптечку. У тебя лихтарик, конечно, до холеры? Аптечку взял. Но ліхтарик, воно Є ще одна аптечка. більш імбовий. Ледяник. Ну... Давай ты погодуй. А, у меня ж место у заплечнику есть. Между Да я заплечником тебе уже место есть. погодовал. Я тогда заберу ледяник просто. Нам треба розуміти, куди далі йти. Так, я поклал аптечку у заплечника. Пропановую, ведаете, как пойти? Сколько ты там казал у тебя лихтарика у этом самом? Больше полова. Вот, здоровье. Больше, чем полова. Но мне 10 сотков не ведаю, 10-15. Ой. Буде холодно.
Ой, Може туди кудись? ой, дайте хто-небудь аптечку мені. Зараз. Йома. Чекай. Мя. Вилікувати. Все, дякую. Это я ось на лаву наступив, а на пошкодження дала мені. Нам треба буде ось, у нас там є гарпун, ось пойдемо у доворотний туди ось бок, ось подиматися. Угу. Ну ладно. Зараз ось, мені подається, ось я зараз кину сюди хтось ось хак. Заберу ось эту штуку. У тебя с ланцюгом харпун чи що, я не зрозумів? Ну, ланцуг так. Этой, чейн, лаунчер. Зрозумів. Так, він десь станеш тут, о, достань. Ось, і сподіваюся, що сюди залізе. О. Кайфуля. Єсть хочеш? Давай. Прыжком. Не пиши, полечись мои 15% здоровья. О, То есть, конечно, куфор зараз тут на цікаво экзостамине лежить. придется. І грілка. А, і все. Дайте я тут отпочну. Ага. Так. Тут выше можно долезть. То есть спустився біля куфру, а там, ну, там, всех. Мгм. Так, То а Лёха, нехай писись. Так, ось тут. Треба піднятися. А тут можна не хопити стаміни. Ой, що так стаміна улітає? У меня есть это самое, харпунка лишь что. Можем Гарпун. наверх. У мене є гак, може гак використовувати. Давайте гак спробуємо. Я під цукеркою зараз не можу когось прийняти. А есть у какой мотузка? Может ты нам скинешь просто? Есть у меня. А, боже, Може, уже пісня. знаю. Ну кинь ему так, може. Ты же можешь так ему кинуть. А давай я кину. Что-то вставай. Тримай, Шагрель. Ой. А, ну що? Ушей. А я ще раз. Свою. Бля. Нет, это уже полетело. Стой. Где? Где каточек? Ёб твою мать. Бля, план капкан старался. Ну все, тогда давай ты цепляй свой. Хотя не треба, у меня есть... Каточок. Ну я разумею, что все, да. Мне корочей. Тобі прости. Блять, что отбывается? Ну? У меня нема стамины. Каком, А да? там стімляв, до речі. У меня нема стамины. У вас стім живий? А, у меня цукерка есть. А тут далеко лезть, слухай. Да? Залез? Да. Добре. Мгм. Зараз я полезу. И на жаль, у меня мотузки нема. Нет. Окей. У меня есть ще бошні пристосування. Ну, під цукеркою так. Можна спокійно. Я тобі ще один могу гак скинути. Все, я пополз, не, пополз. Все. Ой, душно было. План был... Стім живий, хлопці? Вытащили. А? Его виды. Steam? Он ага. Что не Steam? Ні, просто я живий зараз в стіні. А, Steam? Ну, Ні, доїхав. Ага. зараз.
Ну, здається, живий. Ну так. Ну ладно. Ти маєш на увазі shift-up натиснути? Чи що? Не, просто сам Steam у меня в офлайне теперь. М. Знал там никаких Не, може я на офлайні, я не ведаю, куди глядеть. Да ладно. Бляха, ну мату... Этого саме шмат коштовало. Ну так. Самі. Нічого. У тебя есть застався гэты гарпун? Може тут нам зараз пострибиться. Тут какие есть причепленные? Есть хакпун, есть хак. Али на ледяную виты холеры. Ну там буде зараз дупу палить. Я не впевнений, що ось там ми зараз ще зможемо залізти. Гарпун. Угу. Зараз питання куди. А що мені так важить-то, блядь? Это ли так столько важить, чи що? Ні. Капець, що Я так? сподіваюся, що... Там можна стати, да? Да. Ну як? Бля, тут холодно. Але... Ой, тут ще гейзери. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Дякую, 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 дякую. Дякую, що мене забило. Добро полетел. Де я поспію? Не, не треба, стой, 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 не треба, не треба. Амаль писюльки не хватило, типа, просто притомность. Как была. Короче, там есть, там ловушка, осторожно. Там можно залезть, только треба буде хутко бегче, бо там гейзеры были на вышині. На этой платформе нельзя стоять, да? Где, не, где ось я ж стоял, ось тут можно стоять. Ну, ближе до веровки. Бляха, молюся стаміну, ну. Може съешь это. Добре, хлопці. Прийшов час отчаянных мір. Да, цепляйся. Ох, да. Не, о, да. А, так тут можно было пройти. А я пошел просто ты синий камінчик і все меня забило. О, я ось готую. І нічого не бачив, потім. Ти наверх заліз, на гэтому летів, да? Ну так. Тут зараз цікаво, куди потім із цієї. Тут може вішей треба ось там подиматися. Мабуть, ось сюди поглянь. Не-не-не, не вниз. Зараз сострибнеш. Хоча, Ось сюди. ну да, може бути. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Не розходуй мені, блядь, стаміну всю. Що ж так стаміни-то нема? Цікаво, ну. Да, можна тоді не да, одворотно сюди, да. Бувати. Там рогалік є. Істя далі. Вот там отпочить можно колести, наверное, наперед. О.
Я так і намагався, він звалився чомусь. Так, а зараз ось питання на мільйон. Тебе подається, треба ось зробити боковой. Залізти. А, ну тут так є ще. Кусочок. Потім ще лівій туди. Ні, нема. Він там не стояв. Ну ось, це той момент, коли здається, що ти, мабуть, стоїш, а на самій справі там этой хамон. Мері! Ну що, дякую, хлопці, за гульню. Ого, Що а там? як ви мені під текстури скинули? Хлопці. Хлопці, ви що робите? Де тут? Як, Хлопці. як так здарилося? Вы не бачите надпись бегает? Ага. Ну все, заходь тоді. не від- Алло, ви витягніть мене отсюда. А там щось цікаве є? Робі скрини. Пойду, мабуть, до самолета можна збігати, ні? Да, може, давайте Ні. в окенце поглядим. Я гэта саме. Ось ви можете поглядеть, ось тут така. Ні, сюди так само не можу пройти. Капець. А куди я не можу пройти, цікаво? Зламав гульню. Да и сюда не могу пройти. Ой, я вернуться не могу. Я в один бок пришел, но вернуться не могу, все. Так що, Ой, я тебе бачу. так а що там унизі? Помить. Так нічого. Все, вертайся. Ось тут просто коробка, у якої я застрял. Если... Може ти можеш піднятися, може ми тебе зачепити, тут ось окенце є. Боинг. Подняться. Ну, гэта треба ось сюди йти. Я щось не могу до Боїнга пройти. В этом справа. Мгм. Ну що тоді, през 2 тижні, да? Не, ну коли жадаєте, ми зараз ще ж можемо пойти, ну коли жадаєте. Каточек, ти жадаєш? Ну, як скажуть. Мне ще не ж так то саме, FPS нема. Я там не вельми жадаю. Ну добре. Ну тоді можемо тоді наступним разом, може буде лепі по автоматизації. Ну, Може, 2 тижні тоді, ну. да, і Локі тоді прийде, може. Ще хто буде. Ну, Ви всі, ну так, подається Фоксі, ми всі. Ну дякую тоді, що були. Каточек, давай, ось стой, давай туди, давай, я до тебе лезу. Ведать, де ти тут. О, гляди. Ой, дякую. Оп. Меня вытягнули. Ніфіга. Пришпів. И выготовили. Так, дайте я, може, так само собі гэты... Що много доктора возьму. О, давайте. И это самое, будем косплеить. Да. Каточек, а за что тебе нагрузку дали? Наруто. Мне дали ось такую штуку. Мне за полетом 2 отшивки дали. Что это? А. Зараз скажу. Так, а де тут був коти? Лайм 50 метров в вышиню без не кранаючейся земли. На 50 метров в вышиню не кранаючейся. Так, и заблоковать 100 демеджу за допомогою молока. А, молоко. А Наруто за молоко напевно дають. Я думаю, худший клаймп without damage. Ой, without touching ground. Все, треба було робити ще мод, який пришпільно знімає от третього лица.
Квадрокоптері. Ну такого нема, тому. Всім дякую за гульню, тоді побачимося з вами про 2 тижні. Гуляйтеся, відпочивайте. Дякую. Все, дякую всім. Глядачам дякую, все, відпочивайте. А ты кадачек будешь еще гулять? Так. Гіперелектронний чогось з керешками. Я не ведаю зараз, або там те саме потягну миш. А ты там, Лёш? Ты там, Лёш? Ты там, Лёш? Так,